Минулої доби в Одеській області зафіксували 44 нових інфікування коронавірусом. Серед хворих – 17 одеситів, решта – мешканці районів області. Вірус також виявили у 3 дітей. Від ускладнень інфекції 8 червня в регіоні померли 4 осіб. Побороти недугу змогли 332 жителі Одеської області. В обласному департаменті охорони здоров'я зазначають, незважаючи на загальний перехід до зеленої зони, забувати про карантин ще зарано. Медицина повністю зараз під контролем, і ми готовимо розгорнути ліжок, розгортання ліжок, забезпечення киснем, відпрацьовані і кисень, ми маємо до 400 тонн кисню на Одеський регіон. Ми забезпечені кисневими концентраторами, встановлені, як не один регіон, наш регіон встановив повністю, освоїв всі кошти субвенції, встановили всі криоциліндри. Зараз фіксується глобальний спад захворюваності. Але всі ми пережили великий підйом в цьому році захворюваності населення. Ви знаєте, що Одеська область була в червоній зоні, ви знаєте, що було стрімке зростання в цей період до квітня місяця. І зараз ситуація стабілізується в цілому. Також в області триває вакцинація. Минулої доби перше щеплення отримали 1270 жителів регіону, а ось повністю завершили курс іще 34 людини. Також цієї п'ятниці обласний центр громадського здоров'я завершить перший етап вакцинування працівників закладів освіти. Вони отримують вакцину від Pfizer. Варто зазначити, що постачання нових партій триває. Експерти кажуть, що регіону вистачить вакцин для імунізації населення. Уже AstraZeneca поступила в достаточном количестве, и вчера первые были получения для ревакцинации. То есть мы переживали, что возможно будет перебой. Перебоя не произошло ни в одного дня. Была логистика выстроена, и за неделю до того мы начали ревакцинацию и получили 27 тысяч доз для того, чтобы обеспечить... Нет, не 27, 31 тысяча доз AstraZeneca для того, щоб обезпечити ревакцинацію. В обласному департаменті охорони здоров'я нагадали, що зовсім скоро в Одесі відкриється ще одна ПЛР-лабораторія. На неї з обласного бюджету планують витратити 9 мільйонів гривень.